На посилений режим роботи в умовах воєнного стану переходить система цивільного захисту населення. Про це повідомив керівництво Державної служби з надзвичайних ситуацій віце-прем'єр Геннадій Зубко. За його словами, в готовності мають бути всі засоби та об'єкти захисту населення. Також в Україні 4 і 5 грудня проведуть масштабні командно-штабні навчання, під час яких оцінять роботу систем цивільного захисту. Ми даємо право урядам Державної служби надзвичайної ситуації проводити перевірки об'єктів цивільного захисту, а також ми запускаємо той процес, який повинен підготувати безпосередньо як центральний рівень органів виконавчої влади, так і територіальні органи виконавчої влади на місцях разом з органами місцевого самоврядування до координації і готовності до будь-яких подій.